Вітаю! У цій серії поговоримо про правові і етичні основи кібербезпеки. Чому про них варто знати кібераналітику? Як фахівець із кібербезпеки, ви повинні розуміти різні закони і інституції, які регулюють інформаційну та кібербезпеку, конфіденційність, щоб забезпечити їх належний рівень в організації. І не забувати про вашу етичну відповідальність. Для захисту від атак фахівці з кібербезпеки повинні володіти тими ж навичками, що й зловмисники. Проте фахівці використовують свої навички в межах закону. У більшості країн діють закони про кібербезпеку, яких мають дотримуватись підприємства і організації. У деяких випадках, якщо аналітик під час роботи порушує закони про кібербезпеку, він ризикує втратити посаду і саму організацію теж можуть покарати. В інших випадках кібераналітика можуть притягнути до відповідальності, накласти штраф і навіть засудити до ув'язнення. Загалом, якщо ви не впевнені в тому, що дієте законно, то краще не робіть цього. Завжди звертайтесь до юридичного або кадрового відділу організації. Україна теж має закони, що регулюють діяльність у галузі кібербезпеки. Зокрема, це рішення Ради національної безпеки і оборони України про стратегію кібербезпеки України. Основні пункти цього документа включають пріоритети розвитку сфери створення необхідної інфраструктури та підготовку фахівців, співпрацю з іншими країнами, захист критично важливих об'єктів і реагування на кіберзагрози. Далі ми поговоримо про інституції та організації, які є лідерами у формуванні регуляторної політики сфери кіберзахисту. Ключовою інституцією, яка має зміцнювати захист кібербезпеки Європейського Союзу, є Агентство Європейського Союзу з питань мережевої та інформаційної безпеки European Union Agency for Network and Information Security, або скорочено ENISA. Агентство розробляє політики кібербезпеки, розбудовує спроможності і впроваджує найкращі практики. Аналітикам часто доводиться орієнтуватися у складних кіберландшафтах, тож ідеї та рекомендації ENISA слугують певним компасом, дозволяючи передбачити неочікувані повороти і підготуватися до них. Також ENISA має важливу роль у формуванні нормативно-правової бази з кібербезпеки. Вона консультує та надає допомогу у формуванні політики Європейському Союзу та його країнам-членам. В нашій повсякденній роботі, оцінці ризиків, реагуванні на інциденти або розробці архітектури безпеки, політики і межі, схвалені ENISA, забезпечують стандарт, за яким ми оцінюємо нашу роботу. Також вони гарантують, що наші зусилля сприяють створенню надійної та єдиної системи кібербезпеки в ЄС. ENISA також пропонує інструменти і ресурси, які розширюють і вдосконалюють можливості фахівців. Наприклад, участь у навчальних програмах, використання звітів і рекомендацій агентства або навчання з кібербезпеки. Доступ до навчальних матеріалів агентства будь-хто може отримати безкоштовно. National Institute of Standards and Technology, скорочено NIST, створила рамкову концепцію кібербезпеки Cyber Security Framework або CSF. Це комплексний набір стандартів, керівних принципів і передових практик, призначених для управління ризиками. Перевага CSF полягає в її адаптивності. Вона пропонує план, який організації з різних секторів можуть адаптувати до своїх унікальних потреб. Кожна з основних функцій CSF – ідентифікація, захист, виявлення, реагування чи відновлення – охоплює фазу життєвого циклу кібербезпеки. Від розуміння цифрового середовища організації до відновлення після кіберінциденту. З погляду аналітика, ці функції замкнені в безперервний цикл пильного спостереження та дій. Спершу ми визначаємо, які критичні активи необхідно захистити. Потім будуємо та зміцнюємо нашу оборону, встановлюємо системи виявлення, які сповіщають нас про потенційні порушення, і готуємо плани реагування і відновлення, щоб забезпечити стійкість під час атак. Усі матеріали CSF, за якими можна навчитись кібербезпеці, є безкоштовними і у вільному доступі. Система управління ризиками RMF – це підхід, який компанії використовують для виявлення, подолання та мінімізації ризиків. Його створив інститут NIST. RMF акцентує на категоризації, виборі, впровадженні, оцінці, авторизації та моніторингу засобів контролю безпеки. Відображає ретельний підхід аналітиків із кібербезпеки до захисту систем. Для аналітиків RMF – це філософія постійного вдосконалення і ухвалення рішень на основі оцінки ризиків. Впровадження RMF вимагає від фахівців бути проактивними,
а також завжди намагатись передбачити і зменшити ризики до того, як вони можуть матеріалізуватися в загрози. Підхід RMF можна застосовувати як до нових, так і до застарілих систем. Загалом, для будь-якого типу систем або технологій у межах будь-якої організації, незалежно від розміру чи сектора. Наприклад, IoT, системи контролю. Також важливим для кібераналітиків є детальний каталог засобів контролю безпеки та конфіденційності, викладений у спеціальній публікації NIST 853. Це стандарт інформаційної безпеки для всіх федеральних інформаційних систем США, за винятком тих, що стосуються національної безпеки. Тут викладено широкий арсенал від технічних засобів захисту, як от шифрування та систем виявлення вторгнень, до адміністративних заходів, як от політика контролю доступу і навчання персоналу, особливостей дотримання безпеки. У сфері кібербезпеки кожне рішення може вплинути на цифрову екосистему і мати непередбачувані наслідки, тож етичні міркування формують моральний компас, який спрямовує аналітиків із кібербезпеки у їхній роботі. В основі цих етичних міркувань тонкий баланс між конфіденційністю та безпекою. Кожна стратегія, яку ми розробляємо, кожен захід, який ми впроваджуємо, впливає на конфіденційність окремих осіб і безпеку організацій. Етична відповідальність полягає в тому, щоб наша діяльність не порушувала права людей на приватність більше, ніж це необхідно. Це вимагає глибокого розуміння як технічних аспектів кібербезпеки, так і правових та етичних меж, що регулюють приватність. Ще однією важливою етичною проблемою є дилема розкриття вразливостей. Рішення про те, коли, як і кому розкривати цю інформацію, має етичні наслідки. Чи розкриваємо ми її негайно громадськості, ставлячи на перше місце загальне благо і безпеку ширшої цифрової спільноти? Чи дотримуємось більш контрольованого процесу розкриття, працюючи з постраждалими організаціями над зменшенням ризиків до того, як вони стануть надбанням громадськості? Ця дилема вимагає виваженої оцінки ситуації і відповідності таким етичним принципам, як прозорість, підзвітність і загальне благо. Підхід фахівця до розкриття вразливостей відображає його відданість не лише безпеці систем, які він захищає, але й етичним стандартам, що регулюють професію. Доброчесність і професіоналізм є основою етичної практики у сфері кібербезпеки. У сфері, де довіра має першорядне значення, дотримання найвищих стандартів доброчесності не підлягає обговоренню. Це означає бути чесним щодо можливостей, старанними у зусиллях із захисту цифрового середовища і використання прозорих методів. Це також означає повагу до конфіденційності інформації, яку вам довірили, і гарантування, що ваші дії не зрадять довіру клієнтів, роботодавців та широкої громадськості. Етичні міркування в кібербезпеці також охоплюють принципи справедливості і доступності. У нашому взаємопов'язаному світі кібербезпека – це не привілей, а необхідність для всіх. Аналітики з кібербезпеки мають відігравати певну роль у забезпеченні доступності переваг заходів з кібербезпеки, незалежно від соціально-економічного статусу, географічного розташування або технічної кваліфікації споживачів. Дотримання принципу справедливості спонукає фахівців з аналітики кібербезпеки розробляти та впроваджувати не лише ефективні, а й інклюзивні рішення. Це передбачає підтримку політик і практик, які забезпечують рівний доступ до ресурсів, освіти і інструментів кібербезпеки. Ваша етична відповідальність полягає в тому, щоб зробити свій внесок у створення цифрового світу, у якому безпека є спільним і справедливим товаром, а не закритим активом для небагатьох. Перед вами приклад дерева рішень із питань етики, яке можна застосовувати до вашого місця роботи. Етичні міркування у сфері кібербезпеки настільки ж складні, як і цифровий світ, який ми прагнемо захистити. Для аналітиків із кібербезпеки ці міркування є невіддільною частиною професійної ідентичності. Вони керують діями і рішеннями спеціалістів. Оскільки ми орієнтуємось на виклики та можливості цифрової епохи, саме дотримання етичних стандартів гарантує, що ми не лише захищаємо цифрове середовище, але й підтримуємо цінності, приватності, цілісності, справедливості та загального блага.